Так, по тюленям сколько у нас осталось? Осталось на том, что моталось. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Девять штук. Бачите, щеля забиті. Отут, де вони сплять, сухо, а де там вони ходять, уже не сухо. Ну, вже до, якби, то мені там пишуть, Стас, качай, уже дотерпимо, уберемо їх, тут небагато осталось. Дев'ять штук і що? І будемо вимивати, будемо викачувати. Це ще, грубо говоря, ну, на три неділі десь примірно. Десь так. Коротше, отак тут закриваємо. Вже доб'ємо потім. Також по ангару. Пшениця потихеньку йде, Борька спить, пшениця вже доходимо до стінки, бачите? І все. Потім будемо туди йти, в ту сторону. Дядь Саня зараз на дробілки. Вон дядь Саня дробе, поздоровкався. Вчора запускав генератор. Все нормально, але є одне «но». Коротше, у мене виходить тут, отут чогось сочиться, ну не сочиться, такий маленька течь бензина. Я так зрозумів, де сідає ця кришка карбюратора, нижня кришка поплавкова, ця камера, не знаю чого. Ілі прокладки хана там уже, бо я ж туди лазив пару раз. Коротше, заказав новий оцей карбюратор, 330 гривень бензиновий. І три прокладки нових. Сьогодні вже, я думаю, вечором піду заберу і потім, коротше, поміняю, все скажу. Давайте по цим жужмарям. Ох, тут і жарище. Зараз глянемо, скільки градусів раді інтересу. Мух, треба щось з ними робити. Чи травити, чи дзвонить Максиму, хай висилає той препарат та попшикать тут стіни, бо я думаю, що ми мух і не виведемо. Зараз глянемо там, яка приблизно температура. Ану. Двадцять градусів. Ну, на дворі мороз десь приблизно мінус один, мінус два. Бо вчора був дощ, а сьогодні морозець, і всю землю попідтягувало, бо була грязюка, а зараз нормально. Зараз вам покажу абрикоса, яка стала. Ось абрикоса. Ну, а це ці. Це мельчі які, це дівчата усі. Це в мене тут дівчата, а кабанчики всі в той, в крайній клітці, а в середній. Один виводок. Ну, що я вам скажу, що я й сам замічаю, що ростуть, воно ще ж холодна пора года, і за цього вони їдять хорошо, їм не жарко, не мучаються і не холодно. Тут тепло, і за цього у них повністю якби порядок. Корм в кормушках є. Ідіть, що ви бігаєте за мною? Біжіть. Вода. Теж є почти повний бункер. Бачите, скільки мух? Дивіться. Звісно, тому що тут теплотіща.
позалазило скільки, йо-маю. Ну і от, що ми можемо наблюдати, весь потолок сухий, но дуже багато мух. А тут я хочу оставити пару штук собі на свиноматку. Це у нас із барашки. Вон грижовичок. Якраз хорошо стоїть. Гришка. Ну, коротше, гришка пропадає потихеньку. Уже все менше і менше. Саме головне, що вона не росте. Якщо не росте, то значить діло буде. Ну і тож кабанчик нам його на м'ясо. Я думав, раніше времени будемо різати, ну десь в отакому, як він зараз, там 100 кілограмовим весь, а ні, будемо туди його держати максимально. Ідіть уже, що ви лізете, тікай! Давай, от не взяв вас питалочку, це будуть бігати за мною, біжіть! Вода є у вас тут? Є. І, кстати, що я хочу замітити по поводу стін. Повните краску ми розводили, і хорошо я ґрунтовкою прогрунтував, а потім два рази краскою. І я вам скажу, ну так, да, де вони позатирали, що грязне. А так, ніде нічого, навіть примірно вони не здерли, не підковернули, не підколупнули. Ну це ми, виходить, шпаклювали церезит клеєм для плітки, а потім, по-моєму, я прогрунтував ґрунтовкою і два рази покрасили краскою. І я вам скажу, шикарно. Ніде нічого не вже, ну, поодгризали, повичухували, а так видно, що крепко, що не можуть ніде нічого гризнути. Ну і перегородка, що я хотів її усилювати, теж нормально. Ну, може, як буде на наступний рік час, і тут буде спокійно, ну, свободно, тоді усилимо перегородку, щоб не шаталася. А так вона, ну, вроді би шатається, тому що ребра жорсткості нездорові, ну, хватає. Коротше, отак. Бачите, як на дворі, допустимо, 0, мінус 1, мінус 2, то тут 20, а якщо, допустимо, плюс 1, плюс 2, то тут більше 22. 22, 23 градуса буває. Це що я бачив в цьому сараї. Ну, той сарай теплий. Ось оці, це крупніші трошки, тут вибрані хлопчаки. Оце ж як заходиш от їм давати, ось зараз, приміру, якщо я заходжу і давати їм, я не зайду, бо вся калітка постійно підперта так, і нереально зайти їм насипати. Я для цього беру, ось у мене відділення для воспиталочки, і не сильно, а так. Дай. І все, і спокійно заходжу. Отак. І йду спокійно. Давай. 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 А то ж. Це просто ці ще малі не знають, а ті вже середні клітки знають, а ці ще ні. Оце ж чуть-чуть їх отак пошугаю легенько, і вони вже знатимуть, що якщо палочкою, то лізти не треба. Біжіть, біжіть туди. Ну і так само тут, а бачите, везде воно все, все хорошо, не йде. Оце, що грязю затерли, ну, грубо говоря, навозом. А так не йде ніяких проблем, навіть намеків немає, що десь краска страдає. І так само ж потолок. Все сухе, все чисте, єдине, що бачите, скільки мух. Пш-пш-пш-пш. Мух багато. Зима. Завтра вже в нас перший день зими. 1 грудня, а в нас мухи як літом тут. Надо їх буде убрати, протравити. А так, набираємо воду. Раз. Ну, я думаю, зараз вже будемо набирати раз в 4 дні, тому що вони ще більше стають, води питимуть більше і, відповідно,
їдять більше і води п'ють більше. Раз в 4 дні будемо набирати, ну набирати, що шлангу підключив і стоїш, дежуриш, поки набереться. Ну і насипаємо утром і вечором. Вчора вечором не насипали того, що... Хтось на когось сів. Вечором вчора не насипали, бо в них вами всі кормушки повні були. Я кажу, Віки, давай не насипати, а утром. Так ми оце утром насипали. Тут, я дивлюся, вже доїдають, а тут ще ні. Ідіть, ідіть. А ті бігають раді. Ну, бачите, як хорошо. Хорошо тільки тим, що не треба убирати. Що вони чистенькі, вони сухенькі. І не треба чистити. Ті зраділи, двері відкрили, бігають. І ці раденькі. Там мені хтось писав, що в цій клітці краще ростуть. Ні, в цій клітці просто вони старше. І кажеться, що краще ростуть. Вони ж як більше і більше йдуть. А ці поки ж пройшли яму отйомну. Поноса в них особо ні в кого не було. Там було пару штук, по-моєму. А так нормально. І оце зараз вони ось, буквально, якщо я вам зараз показую, покажу неділі через дві, то ви, ну, через 2-3 неділі, ви реально замітите, що піднялися. Вони в них зараз привіси підуть по кілограму в день. Ну, а в тих іде вже кілограм, кілограм з хвостиком, у день привіс іде. На хорошому кормі і корм постоянний. Тобто в постоянному доступі. Так що то так, друзі. А взагалі, на самом деле, ну, звісно, не жалієш, що потратив гроші на цю постройку і зробив отак. І об'єм який-не-який, хай там не здоровий об'єм, але він є. І, ну, насипаєш корм, дежуриш, коли набереться вода, і, грубо говоря, слідиш, щоб, ну, щоб ніхто не заболів, не де нічого, контролюєш, щоб все було хорошо. Коротше, отак. Із усіх оцих трьох клеток є штучки два, мабуть, три меленьких. Ось, допустимо, ось один, ось другий. Отой, по-моєму, ну то ще й не мелкий. І там. Ну, коротше, оце із почти 50 штук, штучки 4. І то вони нормально йдуть, просто самі менші. Будемо брати їх, якби, потім останніх. Так що то так. А на самом деле, ну, дуже хорошо. Єдине, що треба усовершенствувати, це 380 провести і зробити крупорушку і сміститель, щоб був все одна лінія. Тобто кормова лінія, щоб було. Щоб кормушку, воно вакуумне, саме втягує, допустимо, зернову групу, саме дробе. Насипає в сміститель, а сміститель вже розмішує все, що нам треба, і все. І береш, даєш, і все. Оце єдине, що залишилося зробити. Бо, виходить, своїм, ну як, своєю крупорушкою ми то управляємося, хватає міста, ну, діло в тому, що довго все одно виходить. Розход корма йде здоровенький. А цілий день треба стояти. Ну як, ми оце день дробимо, це не на один день. День дробимо, це дня на 3, на 4 хватає. Ну все одно ж треба день стояти, а то 2 часа і все, допустимо, на 3-4 дня тонну намішав. Ну, к примеру. У мене, як я робив двері, отут оставляв зазори. Бачите, такі міліметри по 2, по 3. Тут хорошо. А остальні двоє дверей робив, зазори не оставляв. Ось. Тут я оставив, а десь зазора нема. О, що все одно втягує десь по дверям, десь їх прижимає. А, отут, ось в цьому місці.
Да, в этом месте. Надо просто одеть на маленькую болгарочку диск лепестковый и сделать. А тут вообще, видите, зазора я не оставлял, а дерево было мокрое. Я посчитал, та хай буде. А сейчас вот тут самое туго открываются двери. Ну, это не проблема. Это просто надо взять или просто срезать, а так пів сантиметра. Ну, снять и все. А ось вот так там. Вот так. И им там светло, видно, 4 вікна, свет дає, свет падает, в темноте не... Ого, они выросли. Я так даже сейчас дивлюсь с цієї стороны, то замечаю, как сильно выросли эти маленькие. А не так давно мы их сюда в тачки по 5, по 6 штук завозили. Я их и не чувствовал, легкие были, килограмм по 10, там 8, 10, 11. Солома тоже уходит потихоньку. Вот так забираю, тут забираю. Вона на поддонах лежить. Уходить потихоньку. Ну, короче, отак. Спрашивали, скільки крупорушка дробить в час. В час? Хто його знає? Ну, як би вам об'яснити, скільки в час? От іменно в час, я не скажу. Ось ми оттуда возимо пшеницю з ангара. Ось в цьому ящику кілограм 350, може чуть-чуть більше. В цьому до 400. І в ванної кілограм 150, ванної саме мало. І от дід Саня вже надробив, виходить, цей ящик. Оцей був повний, щоб просто ми намішали корма. Тут 50 кілограм готово, 50 висипано. Отут, виходить, вже... Більше 50. Це вже, що ми сьогодні намішали. І тут ось уже намішане. Це готове. І він далі дробить. Ну, а так. Ну, а я підвозю. Це просто, що я відео знімаю, так підвозю. А так дробимо так же ж постійно. Чорну макуху я її використовую на гровер. Макуха соняшна. І дробимо сою. Соя, дивіться, яка красива. Соєва макуха. А це соя не влізла. І тут у нас ось соя. Тоже в бочку не влізла, подроблена. Будемо намішувати. Ну, а так і робимо. Світ є, то це дробимо, наготавлюємо. А так, представте, мене, виходить, найбільше по времени це задержує... крупорушка. Це хорошо, сьогодні дід Саня прийшов, а так ми з Вікою постійно тут тренці. А зараз просто, що треба ж розсортувати м'ясо, сало, то Віка зайнята. Я тут з дід Санею на подвозі. А дід Саня засипає і забирає відра. Ось так. Ну, так намного проще. А так буде, допустим, як я думаю, якщо я поставлю... А, скільки вона... Ну, коротше... За десь 2,5 часа можна набити, я так прикидував, десь більше, ніж півтони. Півтони трошки більше, за 2,5 часа. Це примерно. Двигатель 1,5 кВт. Тут оцей обух сам здоровий. Бічі стоять. Це регулировка подачі, це закриває подачу повністю, і ця закриває подачу. А це рычаг опустити і зняти нижній кожух, щоб там почистити, чи це там решето здорове. Діаметр сантиметрів до 40, де бічі. Ну отак. Дробимо на троєчку, дроби отак, тройка, сито 3 мм. Ну, я понимаю, що желательно чуть-чуть менше. Ну, що є, то є. А менше ми тоді взагалі будемо довго дробити.
И также все бочки у нас все тоже надроблено. Вы же ж несколько дней не дробили, то уже из бочки начали забрать. Всю забрали и всю начали вчера надбирать. О. Ну, десь получается, если 2 часа трошки больше, чем півтони, значит, у час до 300 кг. Я думаю, это реально. У час 250 до 300 кг реально. Если напруга нормально, все нормально, а так десь и выходит. Це я купляв у нас робить местный тут, и я ему заказывал. А не, не заказывал. Це мне Лешка сказал, что есть. Свободно будешь брать, и я ее тогда купил. Тогда она еще стоила недорого. Также вот бігбег тоже дробим. Голуби уже свои перья накидали. А так я планирую, если б я возьму, допустим, кормовую линию на 380, там же ж и крупорушка, и сместитель, все это есть, то тут отійду от стенки метра 3, зроблю перегородку метра півтора висотою, ну і по цю перегородку. І в мене тут буде отак, типу, як проход, ось де бігбеги стоять, тут буде кормова лінія, а тут везде оце буде пшениця. І все, і тут воно намішало, я тут взяв і пішов роздав. Удобно? Я думаю, удобно. Ну, а так. Так що, тут такі діла. Це ось тоже ж, тоже дроблене. Ну, отаке. Бо отак, чи світ, чи що, щоб все було, стараємося, щоб все було готове наперед. Бо вдруг, що случиться, погодні условия, бачите, які? Вчора вітрюган, дощ, перед цим був сильний вітер, і сніг, мороз, ну, тобто, отак. Отходи йдуть потихеньку. Бачите, і кукуруза в отходах, і семечка, усе. Та ще багато. Там хтось пише, що йде хорошо, ну вже ж і год закінчується. 2023. А ще багато. Я все одно, те, що я бачу, що ще багато. Хоч би не пройшло ще оттуда. З тої сторони сюди переносить, щоб туди свіже потім висипати. Ще отак, напевно, вийде. Що прийдеться з тої стінки, все, що останеться, передвигати, переносить сюди, в праву сторону, і туди свіже. Ну, коротше, отак. Так що, друзяки, пробігся, показав, бо знаю, що в мене сьогодні ролик должен був бути. Був, ну, буде сьогодні ролик. А я нічого не зняв, бо знімати особо время немає. І думаю, пройдусь, хоч сам покажу вам, що і як. Потім ще як будуть тюлені вже закінчуватися, теж покажу. Ось, бачите? Реально, коли вже ще лівий пол не робить. Вони какашки зверху лежать і все. Ну, що, смисл час мені, аби ото тяп-ляп викачувати теж воно. Визивай машину, ну викачу і що воно дасть. А так я вимию, розмочу, все це. Тут уже осталося їх небагацько. Так що, повбираємо. Хороший такий у них вес. Шикарний. На їхні місяці вес шикарний. Ну і сало дуже вкусне, і м'ясо, і все. Тут теж тепло-тепло у них, хорошо. Ну воно ж теж так само, вся система. І теж мухи літають. А якщо мухи літають, значить тут тепло. Так що то так. Тут одна така вредна свинка. Я її хотів сьогодні вивезти. Ото вона сидить, і оце ось вона лежить. Прям така, як полубешена. Вона київлянкина дочка. Київлянкина дочка. Я її хотів вивезти, вона як, давай тут витворяти. Ну, думаю, все одно я тебе виведу. Післязавтра, все одно. Її післязавтра, потім та. І все, а потім підуть кабанчики. Ну, коротше, так. Оце мій перший сарай, який я зробив на щелях.
це виходить, а той для свиноматок. Перший. Оце я зробив для тьома другий. На щелях потім оцей зробив. І потім уже отой. Ні, потім ангар і той. Ну і так, вроді би, все є. Дивиться, так все, в принципі, хватає. Все, все вже, нічого не треба. Для зерна є де складати пшеницю, щоб не пропадало, не де нічого. Все так є. Єдине, що треба робити, хочу хату утеплити цей год. Ну, вже туди весною. І забор по всьому периметру поміняти. Оце, що мені треба. Так, в принципі, вже все. По стройкам свиням, вон, бачите, там вже наклоняється, такий йде. Ось-ось вже впаде, треба. Оце як знімаю відео, так і кажу, треба хоч проволоку позав'язати, де там, що підходило. Ось отут, а в цьому місці. Ну, воно вже скільки год стоїть. Забор по периметру зробити і все, і стройки всі вже зроблені. Я вже нічого не хочу строїти. Все вже є, і сараї є, і ангар є, все є. Грубо говоря, все є. А дом треба утепляти. Дом утеплим. Тут зробимо якусь красиву бесідку таку. Ну, то вже таке. Мелочі житті. Так що всім спасибо за внимання. Підняв, обняв. І сльози потекли. Пока.